Цікаві факти із історії Ужгорода екскурсоводи та історики розмістили на сторінках книги. Що варто знати, що побачити та куди сходити – усе розміщено у 5 розділів посібника екскурсії Ужгородом. Тут спеціалісти розповідають про 25 відкритих екскурсій в обласному центрі Закарпаття, які вони ж і проводять щонеділі. Як запевняють автори посібника, вона орієнтована на різного читача і буде цікава кожному. Усі теми, які тут були, апробовані на відвідувачах міста. Тобто всі теми були екскурсіями для відвідувачів міста. Це означає, що жоден факт, жоден матеріал не пройшов просто, грубо кажучи, отсіб'ятіна, а це документально вивірено, логічно викладено і перевірено на практиці, на практичному викладі для відвідувачів міста Ужгорода. При цьому екскурсії Ужгорода – одна із перших книг України із історичного екскурсознавства. Це те, що є новим у науковому апараті, у наукових підходах із врахуванням політико-економічних і стратегічних ситуацій як у Закарпатті, так і в цілому Україні. І цей фактор служить загальним стратегічним завданням українського суспільства. Не локально, чи офіційського, чи краєзнавчої організації, чи міста, чи області, чи музею. Ідея створення книги виникла 2013 року. З того часу до 2016-го науковці збирали екскурсії, які дійсно вартували уваги. Після того ще понад рік зайняла підготовка видання. Тут є 17 авторів. 17 авторів – це 17 стилей. Хтось сумлінно відноситься до роботи, хтось просто так віддав. Далі треба перевірити, верифікувати факти, почистити стиль, підібрати ілюстративний матеріал. І це близько року вже забрало у мене, як професійного наукового редактора. Видати книгу вдалося за державні та приватні кошти. І вже 2 місяці, як у книгарнях, її можна придбати. Примірників усього 3 сотні, але, як кажуть спеціалісти, для Ужгорода цього достатньо. У подальшому є ймовірність видання цілої серії подібних книг про різні міста області. Та й, власне, окремою книгою про екскурсії Закарпаття, зокрема.